Держсекретар США Майк Помпео виступив на захист підходу адміністрації Дональда Трампа до України. Американський чиновник назвав його взаємовигідним та типовим способом взаємодії з країнами. Так, під час візиту до Греції Помпео висловився про спроби президента Сполучених Штатів умовити українського колегу Володимира Зеленського погодитися на розслідування щодо сина екс-віцепрезидента США Хантера Байдена, начебто в обмін на поїздку до Вашингтона та надання військової допомоги. Держсекретар зазначив, Білий Дім намагався таким чином допомогти Україні боротися з корупцією, а також упевнитися в тому, що Київ не втручався в американські вибори 2016 року. І переконатися, що українська влада використовує ракетні комплекси «Джавелін» із заявленою метою. Тим часом вже другий інформатор дав свідчення про деталі скандальної розмови українського та американського президентів. Імен обох інформаторів не розкривають. Закон також захищає їх від звільнення. Розслідувати втручання у вибори 2016 року – це наш обов'язок. У цьому немає нічого неправомірного. Кожна держава має забезпечувати проведення справедливих і прозорих виборів без втручання з боку інших держав, будь то Україна чи якась інша країна. Тому розслідувати такі справи важливо. І логічно, що ми звертаємося по допомогу в цій справі до іншого уряду.